Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. У металевому полоні рятувальники звільнили руку жінки з електром'ясорубки. Лікбез для школярів. Викладачі Національного університету цивільного захисту розповіли про особливості навчання рятувальній справі. Святкуйте безпечно. Рятувальники нагадують основні вимоги облаштування новорічної ялинки та використання піротехніки. За оперативними даними, в області виникло більше 3900 надзвичайних подій, значну частку серед яких складають пожежі. Виникають вони з різних причин, але найприкріше те, що загоряння повторюється. В першу чергу через нехтування населенням правилами пожежної безпеки, такими простими, але вкрай важливими вимогами. У поточному році на пожежа загинуло 34 людини, 54 отримали опіки та ушкодження різного ступеню тяжкості. Вогнем знищено та пошкоджено більше 900 будівель і споруд. Лише прямі збитки склали понад 16 мільйонів гривень. У Тростянці пожежа сталася на вулиці Ватутіна. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло літнього господаря будинку. На місці працювала слідчо-оперативна група у складі працівників підрозділів Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як з'ясувалося, чоловік мав інвалідність, мешкав самотньо і зловживав спиртними напоями. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння, яке призвело до трагічних наслідків, необережність під час паління. Щоб запобігти таким випадкам, проявіть відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки у побуті та будьте максимально обережними у поводженні з вогнем. Взимку однією з найбільш поширених причин виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного палення. Несвоєчасно прочищені димоходи, невідремонтовані печі та інші порушення не лише призводять до виникнення загрянь та нанесення збитків, а й до травмування людей. На Роменщині у селі Грасимівка загорівся сарай. Ускладнювала ситуацію захаращеність горища горючими домашніми речами. Силами вогнеборців з райцентру і місцевої пожежної команди з сусіднього села полум'я вдалося приборкати. Внаслідок пожежі постраждав літній чоловік, що мешкав за даною адресою. Його з опіками тіла бригада екстреної медичної допомоги доправила до центральної районної лікарні. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Як свідчить статистика, з похолоданнями дана причина фіксується у більшості пожеж. Тому рятувальники вкотре наголошують, обігріваючи оселю, слідкуйте за станом печей та димоходів, не забувайте чистити сажу, не складайте поблизу та не сушіть на печі горючі предмети. У жодному разі не розпалюйте вогонь бензином, іншими легкозаймистими рідинами та не залишайте обігрівальні прилади без нагляду. Упродовж минулих тижнів сумські рятувальники неодноразово приборкували пожежі автомобілів. Всі загоряння виникали у нічний час. За фактами пожеж правоохоронцями проводяться перевірки. На вулиці Миру загорівся ВАЗ 7-ї моделі. Полум'я перекинулось навпритул припаркований мікроавтобус «Фіат». Під час гасіння вогнеборцям вдалося запобігти вибуху балону газобалонної установки «Жигуля», що могло призвести до значно більших наслідків. На вулиці Харківській загорівся легковик «Фольксваген». Приборкуючи пожежу, рятувальники запобігли перекиданню вогню на розташовані поруч автомобілі і ліквідували загоряння. Про пожежу позашляховика «Нива» повідомила мешканка розташованого поруч будинку. Силами двох відділень вогнеборцям вдалося запобігти вибуху газобалонної установки і відвернути небезпеку від іншого авто, припаркованого поруч. У Конотопі рятувальники провели незвичайну операцію. Їм довелось визволяти руку жінки з електричної м'ясорубки. Нещасний випадок стався з працівницею місцевої кулінарії. Її руку затягло в електром'ясорубку. З кухонним приладдям на кінцівці постраждало, швидка доправила до лікарні. Частину металевої конструкції рятувальники спецобладнанням відрізали у приймальному відділенні. Після цього постраждалу перемістили до операційної. У приміщенні одночасно працювали хірурги та працівник служби порятунку з медичною освітою. Спільними зусиллями вдалося визволити руку жінки з металевої пастки. Вибухова небезпека, боєприпаси часів минулих війн, гранати, снаряди та інші вибухонебезпечні предмети. Як показує практика, натрапити на них можна навіть взимку.
Упродовж грудня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили 7 одиниць боєприпасів часів Другої світової війни. Так у Алтинівці Королевецького району під час копання траншеї під паркан працівники місцевого агропідприємства натрапили на мінометну міну, яка знаходилась лише в 20 метрах від житлових будинків. У цьому ж районі мешканка села Камінь неподалік від власної оселі на городі відкопала артснаряд. Щоб запобігти нещасним випадкам, у таких ситуаціях треба діяти за певними правилами. Перш за все, знахідки не можна торкатися. По-друге, треба сповістити оточуючих про можливу небезпеку. І головне – негайно повідомити до служби порятунку за номером 101. У ефективній ліквідації надзвичайних подій та проведенні рятувальних операцій велику роль відіграє професійний вишкіл рятувальників. Тому першочергове значення у Державній службі з надзвичайних ситуацій приділяється підготовці майбутніх кадрів для служби. Одним з провідних профільних вищих навчальних закладів в Україні є Національний університет цивільного захисту. У рамках здійснення професійно-орієнтаційної роботи представники вишу побували на Сумщині. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відбулася зустріч представників Національного університету цивільного захисту з керівництвом та апаратом управління. Зараз проходить по Україні, по всім областям відпрацювання питання профорієнтації молоді на те, щоб запропонувати молодим людям в наступному році взяти участь в іспитах незалежного оцінювання і піти до нашого університету цивільного захисту. Вчора практично по всій Україні роз'їхались представники від ректора Національного університету по областям. Сьогодні вже ми відпрацювали питання по мерії міста Суми, були керівництво обласної адміністрації, обласної ради. На Сумщину прибули Ігор Хмиров, старший викладач, і Олександр Данілін, викладач кафедри наглядово-профілактичної діяльності університету. На спільній нараді обговорили питання подальшої співпраці, зокрема реалізації на території області завдань керівництва служби щодо здійснення профільної професійно-орієнтаційної роботи. Є деякі серйозні наміри нашої служби в центральному апараті, і це було озвучено на минулій колегії і головою служби. До кінця року повинно бути закінчено відпрацювання першого етапу втілення тих завдань, які стоять перед роботою нашою з вами і Національним університетом відносно підбору майбутніх кадрів для нашої служби. У департаменті освіти облдержадміністрації представники Національного університету цивільного захисту ознайомили педагогічний апарат з напрямками підготовки та перевагами навчання сумчан у Харківському профільному виші Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зустріч з колегами вона є завжди цікавою, тому що є можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом з певних питань і, безумовно, дізнатися щось про ті види діяльності, які надають наші колеги в іншій області. І, звичайно, захист населення сьогодні тема є актуальною, і, думаю, вона буде досить цікавою для випускників, хлопчиків нашої області, студентів нашої області, які захочуть пов'язати своє життя подальше з такою професією, як служіння людям і захисти їх в надзвичайних ситуаціях. У Сумській класичній гімназії освітяни служби порятунку зустрілися з учнями випускних класів. Серед присутніх провели профорієнтаційну роботу, щоб підтримати їх і допомогти у визначенні подальшого життєвого шляху. Випускникам розповіли про факультети і напрямки підготовки університету та перспективи роботи в майбутньому. Другое дело, когда сам в интернете смотришь эту информацию, это совсем другое. Когда приезжают конкретные люди с этого университета, то есть, все, что они там видели, все, что они знают, они рассказывают нам. И, то есть, не пожалели свое время, приехали с другого города специально, конкретно, чтобы рассказать о возможностях, о дальнейших перспективах и трудоустройстве. Мне понравилось то, что представители университета непосредственно приехали к нам в школу, поскольку это достаточно комфортно для нас, для будущих абитуриентов. Можно было спокойно задавать любые вопросы, представители были открытыми для нас, и мы больше узнали о службе спасателей, о пожарных самих, о том, как проходит
учеба в університеті. Значним доповненням розповіді викладачів стала демонстрація презентаційних відеофільмів, у яких самі курсанти та студенти розповідали про своє навчання в Національному університеті цивільного захисту. Мы считаем такие встречи очень полезными для детей, потому что они стоят в преддверии выбора профессии. Хотелось бы, чтобы наши ученики профессию выбрали себе правильно, чтобы не жалели о том, что выбрали ту или иную профессию. Такие встречи очень полезны, они необходимы. Это, во-первых, это интересно. Можно, может быть, кто-то передумал, может быть, кто-то после встречи с людьми, которые непосредственно этим занимаются, поменяет свое мнение или узнал что-то новое и выберет какую-то другую профессию. Я хотел бы поблагодарить представителей Харьковского университета за интересную лекцию. Для себя много нового узнал о поступлении, о самом процессе обучения. Мне кажется, вот врач и спасатель – две самые главные профессии для общества. После лекции я даже задумался о выборе профессии. Может быть, мне тоже стать спасателем, потому что очень интересно и увлекательно. Як освітяни Державної служби з надзвичайних ситуацій, так і учні та їх педагоги переконані у корисності таких зустрічей, коли майбутні абітурієнти мали змогу отримати відповіді на всі хвилюючі їх питання безпосередньо від компетентних фахівців. Щоб попередити пожежі та інші надзвичайні події, запобігти загибелі та травмуванню людей, навчити населення правилам безпечної поведінки, працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять масово роз'яснювальну роботу на території області. У Путивлі та Ямполі рятувальники застерегли перехожих про дотримання вимог пожежної безпеки та здійснили профілактичні рейди у житловому секторі населених пунктів. Для кращого засвоєння отриманої інформації громадянам роздали тематичні пам'ятки. Питання забезпечення пожежної безпеки у навчальних закладах та організації пропагандистських заходів серед учнів працівники служби порятунку обговорили з педагогічним складом Киріковської об'єднаної громади Великописарівського району. У Глухові фахівці районного підрозділу проінструктували керівників сільських клубів щодо вимог безпеки під час організації та подальшого проведення святкових заходів. У Сумському та Білопільському районах рятувальники зустрілись з вихованцями дошкільних навчальних закладів та учнями навчально-виховних комплексів. Окрім загальних питань безпеки, взимку рятувальники акцентували увагу присутніх на дотриманні правил пожежної безпеки під час новорічних святкувань, зокрема про встановлення ялинки та небезпечності використання піротехнічних виробів. Як відсвяткувати Новий рік безпечно та як треба поводитись під час надзвичайних подій? І як надавати допомогу постраждалим? Цьому навчались діти з особливими потребами та вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. У санаторії «Ровесник» рятувальники разом з волонтерами провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». На акцію завітав Дід Мороз, який привітав дітей з наступаючим Новим роком. А як безпечно його відсвяткувати, присутнім розповіли рятувальники. Активісти дружини юних пожежних з 16-го Сумського навчально-виховного комплексу показали одноліткам, як треба поводитись під час пожежі. Ой, ялинка горить! Не горить, а сяє. Ой, штори сяють! Що ти зробив? Що ти зробив? Що ви накоїли? Що трапилось? Пожежа! Без паніки, ти телефонуй до служби порятунку. Давай візьмемо контур, оновимо ялинку. Порятунку. Так, ти без пожежа. Якщо ситуація загрожує вашому життю, часу на роздуми немає. Дійте негайно. Якщо загрози життю немає, то заспокойтесь. Складіть план дій і дотримуйся його. Якщо вам потрібна допомога, зверніться до рятувальної служби, родичів, сусідів або перехожих. І ніколи не грайтеся з відкритим вогнем. Прийоми надання необхідної допомоги постраждалим під час різних надзвичайних подій присутнім продемонстрували студенти медичного інституту Сумського державного університету. Майбутні лікарі навчили дітей, як правильно робиться штучне дихання і непрямий масаж серця. Нажимаємо 30 разів і потім 2 рази дихаємо. І ми робимо це до того, як у вас не закінчаться сили або приїде скорая. Смотрите. Беремо, нажимаємо отак 30 разів, руки повинні бути прямі, вони не повинні згибатися отак, повинні бути прямі. І отак ви робите 30 разів. Потім 2 рази закриваєте нос і дихаєте. І отак ви повинні робити, поки не приїде скорая. Також учасники акції змогли долучитися до професії вогнеборців, приміряти їх бойовий одяг та скористатися спеціальним спорядженням. Розваги з салютами, феєрверками та іншими піротехнічними засобами небезпечні. І щорічно стають причиною травмувань різного ступеню тяжкості, а інколи призводять до інвалідності.
Отже, щоб не стати жертвою піротехніки, а свято не завершилось лікарнею, треба дотримуватись вимог безпеки. Купувати піротехнічні вироби можна лише в спеціалізованих магазинах, при цьому обов'язкова наявність у продавців сертифікатів відповідності на даний вид продукції. Також не забувайте звертати увагу на термін придатності походження товару. Не купуйте вироби сумнівного вигляду, які мають ушкодження або деформації корпуса. При застосуванні піротехнічних виробів неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки і вимог інструкції. Завжди майте при собі вогнегасник або ємність з водою, щоб бути готовими погасити будь-які несподівані загоряння або тліючі залишки фейерверків тощо. Забороняється використовувати піротехніку з вікон і балконів в приміщеннях, багатолюдних місцях, поблизу будівель і автозаправних станцій. І ні в якому разі не дозволяйте дітям купувати піротехніку, а тим більше її використовувати. Нагадуємо, що в місті Суми діє тимчасова заборона на використання салютів, фейерверків та інших піротехнічних засобів громадянами на вулицях, прибудинкових територіях, у приватних садибах та у громадських місцях міста. Також заборонено використання піротехніки у Тростянці, Охтирці, Ромнах, Конотопі, Бурині, Ямполі та Великій Писарівці. За порушення даних заходів передбачена відповідальність відповідно до чинного законодавства. Наближаються новорічні та різдвяні свята. Щоб вони пройшли весело та без неприємностей, треба дотримуватись основних вимог пожежної безпеки. Особливу увагу треба приділити пожежній безпеці ялинок, хвоя яких швидко всихає і може спалахнути. Небезпечними є і їх штучні замінники, які швидко плавляться, а при горінні виділяють отруйні речовини. Тому встановлювати ялинки треба на надійній стійкій підставці, подалі від опалювальних приладів, штори, гардин. Не можна їх розміщувати у проходах та біля виходів з помешкань, прикашати іграшками з легкозаймистих матеріалів, паперу, вати тощо. Освітлювати ялинку треба електричними гірляндами лише промислового виробництва та сертифікованими. У жодному разі ілюмінацію не можна залишати без нагляду, а при виявленні несправності треба негайно її вимкнути. Якщо не так вже сталося, що трапилася пожежа, то перше, що маєте ви зробити, це зателефонувати за номером 101, вимкнути гірлянду на ялинці з електричної мережі. Якщо немає доступу до місця, де вона вимкнута, тоді знеструмити всю квартиру і приступити до евакуації людей, малечі насамперед. Якщо нічого не перешкоджує вашому життю та здоров'ю, то треба ялинку повалити на пол, накрити її одіялом і щільно залити водою. Якщо в вашому життю ви бачите якусь небезпеку, також евакуюйтесь з квартири і ждіть пожежного підрозділу. Керівникам установи і організації слід пам'ятати, що вони відповідальні на своїх об'єктах за пожежну безпеку. Отже, перед початком святкувань необхідно провести інструктажі з персоналом з питань пожежної безпеки, перевірити протипожежний стан приміщень, забезпеченість їх первинними засобами пожежогасіння, справність засобів зв'язку та пожежної сигналізації, а під час святкування організувати чергування відповідальних осіб та членів добровільних пожежних дружин. Зали не можна заповнювати людьми понад встановлену норму. Приміщення, де проводитиметься захід, повинно бути забезпечене не менш ніж двома евакуаційними виходами. А на вікнах не повинно бути глухих ґрат. Звертаємо увагу батьків, в жодному разі не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогники в легкодоступних для малечі місцях. Не дозволяйте дітям бавитися з такими іграшками. Рятувальники звертаються до громадян, проявіть обачність та дотримуйтесь вимог безпеки під час новорічних свят. Пам'ятайте, що лише неухильне виконання цих заходів забезпечить вам та вашій родині свята без неприємностей. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Це наша остання зустріч у цьому році. Вітаємо з наступаючим Новим роком та Різдвом Христом. І бажаємо всім глядачам родинного щастя, миру та злагоди. Нехай ваші рідні оселі обходить біда. Хай вам щастить. Бережіть себе. Зустрінемось у 2018 році.